Це робота для тих, хто знає більше за інших. Для тих, хто не боїться складних завдань та грандіозної відповідальності. Ти створюєш, ти не просто там якісь бумажки перебираєш, ти створюєш щось нове. Саме головне, що ця річ, вона допомагає багатьом людям. Йому завжди вдається знайти найелегантніше рішення найскладніших проблем. Саме тому він отримує звання найкращого софтвер-інженір України 2015 року. Дякую величезно. Це неймовірно, скажімо так. Дуже величезно всім дякую. І бра! Ukrainian IT Awards. Ти заслуговуєш на визнання.